Шановні господині, попрацюємо з вами кожного у своєму городі. Тому що, пам'ятаєте, я вам написала книжку, де називається «Усе знадобиться, що в землі коріниться». Або ж другу ще даю вам «Все стане в нагоді, що в природі і в городі». А в городі ж зараз, та й останні дні, теплі, погожі дні, коли треба зібрати врожай. Ви ж все літочко і весну сіяли, садили, літом поливали, доглядали для того, щоб зібрати врожай. Але збираєте врожай, думаєте, що якщо груші, яблука, помідори, огірки, то це врожай. Врожай – все те, що росте в городі. Ось у мене та рослина, бачите, яка гарна, висока. Це полин. Полин, однолітній полин, полинець. Так і хочеться їм обгорнутися і вдихати запах його приємний. І відразу починає працювати мозок, тому що цією рослиною лікують склероз. Так робили наші бабусі. Тут багато камфорної олії. І взагалі полин однолітній дуже гарно пахне. По-перше, від нього працює вся травна система. Працює шлунок, тому що тут гіркоти. І ці гіркоти примушують шлунок бути в тонусі і працювати нормально. Їжу не тільки перетралювати, а ще, щоб вона й засвоювалась. І все корисне, щоб отримував організм, а все те нечисте і неприємне. Виведе печінка, тому що вона очисний орган. А хто ж, як не ця рослина, із своїми гіркотами, із своїми ефірними оліями допоможе печінці працювати. І лише одна чайна ложка, чайна ложечка, ну ось така галузочка, невеличка, дивіться, отака, оце на день доза. У мене з цього куща скільки доз вийде? Не дарма ж ви просите насіння. Я всім вам, хто бажаючи, звичайно, ті, хто приходять до нас у зелену планету, хто лікується в нас, а не просто на всю Україну, тим неробам і лодарям, які не хочуть садити, сіяти, лікуватись нормально, приходити в зелену планету, радитись, щоб їм сказали, які трави треба збирати, яку їжу треба більше вживати. Тому що дуже багато споживають не ту їжу, яку треба, а у нас у зеленій планеті консультанти абсолютно безкоштовно консультують, діагностують і радять, які ліки треба вживати, і які трави треба збирати, і що треба не пропустити в городі. Все треба зібрати. Врожай, він повинен бути налаштований на те, щоб не тільки ви були ситі, задоволені, як їжу, а щоб ви були здорові. Тому що коли людина нездорова, їй і їсти не хочеться, і їжа та не мила, і взагалі нічого не мили. Так ось, я обіцяю вам всім, чому я сьогодні не відправляю вам це насіння? Воно ще трошки повинно дозріти, щоб воно зійшло у вас. А насіння тут у такій галузочці можете засіяти півгорода свого. А де ж ви тоді будете картоплю, помідори і огірки вирощувати, петрушку і цибулю і моркву? Тому кілька кущиків цієї рослини, яка називається полин однолітній. Дивіться, який він вимахав за літо. Однорічний, весною посіявся з такої галузочки і виріс ось такий величезний кущ. Я висока, він ще вищий. То посієте і будете додавати до будь-якого чаю. Можна м'яту додати, але м'ята може трошки розслабити, заспокоїти, хоча вона також дає апетит гарний і засвоєння їжі. Але це рослина неперевершена. Я вже третій, четвертий чи п'ятий рік вам кожного року нагадую і кожного року відправляю насіння. У минулому році 1500 відправили. Мало було, ще 1500 відправили. 3000 листів відправили. Мало було. І так вийшло, що ми 7000 листів, мої зеленопланетяни, відправили вам насіння цієї рослини. Артемізія Ануа, полин однолітній. З городу нашого ніколи він не виходить, тому що він лікує склероз. Це трава називається євшан-зілля. Євшан-зілля у буквальному перекладі. Зілля, яке повертає пам'ять, яке не допускає до склерозу, який допомагає пригадати не тільки те, що було у першому класі, чи в другому, чи колись там у дівоцтві, а пригадуєте все те,
що було вчора і що сьогодні. Якщо встала і пішла на кухню, то обов'язково пам'ятаєте, чого ж вона туди пішла, що їй треба зробити. Ця рослина повертає пам'ять. Насіння відправляю всім, хто хоче собі повернути пам'ять, хто хоче, щоб працювала травна система, шлунок працював, печінка очищала, і щоб вона працювала не тільки як очищаючий орган, а ще й так, щоб вона кровотворний орган, вона ж один із основних кровотворних органів, її також тонізує ця рослина. Правда, вранці можна, українці мають інші ліки, українці вранці встали, і до сніданку ще, або перед сніданком, чи просто на сніданок, з'їли невеличкий шматочок сала. Як кажуть, дядько воза, не помастивши, ні, може нікуди їхати. Тому і треба. Кришеничок невеличкий, сала. Сало – найкращий жовчогінний продукт. І запрацює печінка, так буде продукувати і жовч, і кров, а окрім того, сало ще найкалорійніший продукт, особливо смалість. Тому, звичайно, українець без сала не може поснідати нормально, щоб до обіду витримати. Але ж чай із Артемізія Анова, полином однолітнім, євшан зіллям, яке повертає пам'ять, лікує склероз і лікує травну систему, заспокоює людину, одним словом, і тонізує. Ви ж коли вживаєте гіркоти, ви в такому тонусі. Вранці стали, чай випили, додали шматочок цієї рослини. І працюєте, як заведені, весь день. Ну, звичайно, до обіду. А в обіду знову. Перекусили, пообідали, і до вечора ви в тонусі. Обіцяю вам всіх наділити насінням цієї рослини. Хоч, правда, вже пів України засіяло цієї рослини, але ще багато в кого, хто приходить до нас, нема. З цього боку це вже не Артемізія Анова, ось це. Бачите, знайома вам рослина. Я вже про тебе все сказала, тому ти давай ось тут. А там у нас ціле поле, велика грядка Артемізії, так що можемо наділити всім. А вона ж, бачите, як схиляється до людини. Це рослина, про яку ви знаєте. Нею не користується майже ніхто. Не користується офіційна медицина. І якщо навіть скажете лікареві, що віничем, та рослина, з якої роблять віники, що вона є цілющою, і наші пращури в стародавні часи цією рослиною лікували епілепсію. Так, бачите, з якою тяжкою, чорною падучою хворобою справляється кохія. На латині, якщо ви будете шукати, не знаєте, що таке віниче, то це кохія вінична. Ось воно вже, бачите, зацвіло, стало рожевим від своїх квіточок. Хіба ви колись думали чи знали про те, що віниче квітує ще й такими гарнюніми маленькими квіточками рожевими? Ви тільки придивіться. Я так завжди у дитинстві любила малесенькі квіточки. І ось цього вінича іноді навіть було шкода, що ми із такої цілющої рослини робимо лише віники і більше нічого не знаємо про цю цілющу рослину. З цього боку, бачите, вона ще зелена ось, а з того боку вже вона червона. Он там кущик є, який зацвів уже більше, червоніший він там. Ось так вони і дружать в городі у тієї господині, яка посіяла. Ну, я не знаю, яка я господиня. Якби мені дівчата не допомагали, то не знаю, чи я б могла справитись все посіяти, посадити, полити, виростити, просапати, прополоти і виростити, і зібрати в такому стані. Коли йду до людей, або взагалі якийсь захід для того, щоб нервова система була спокійна, я шукаю чорнобривці. Ми звикли так, що в Україні ростуть чорнобривці, про які написав таку геніальну пісню, яка звучить в усьому світі, навіть в Африці. Іду в Африці, негр такими, знаєте, своїми великими губами, співає «Чорнобривці», співає пісню нашу українську про чорнобривці. І всі ви знаєте, жодна господиня не дозволить ні одному чорнобривчику
пропасти, пожухнути, почорніти від холоду. А ось про такі квіти ви, мабуть, думаєте, що це просто як окраса городу, що їх не треба використовувати. І ви подивіться, які вони яскраво-жовті. Яскраво-жовті квіточки, духм'яні, приємні. І ось я зараз перед вами, для того, щоб я була спокійняга, я кілька разів мушу вдихнути ці квіти. Бачите, квітка яскрава, гарна, красива, духм'яна. І вона зацвіла в вашому городі. У нас вже вони розквітли, деякі, правда, відцвіли вже, але ми їх збираємо для того, щоб додати до чаю. А ви додавайте ці квіти до тих чаїв, до тих ліків, які допомагають вашій печінці працювати нормально. Так. Флавоноїди. Наша бабуся, прабабуся жодна б не пропустила цю квітку, бо вона знає, що воно має колір, який лікує, як раніше говорили, жовтяниці. Жовтяниці. Коли травмована там печінка чи підшлункова залоза, коли травмований, навіть коли там відклався пісок або камінці, і жовчовий міхур травмований, тому що там камінь, то знали, для того, щоб покращити жовчообіг, циркуляцію жовчі, щоб печінка продукувала нормально жовч, і щоб та жовч ні в якому разі не застоювалась. Тому що із застояної жовчі виникає замазка, а з цієї замазки потім утворюються камінці. Спочатку вони такі, знаєте, м'які, а потім вони стають тверді. І треба що ж робити? Треба потім викидати той жовчовий міхур, бо так кажуть лікарі. Вони не знають, що є такий спосіб, що є такі квіти в природі. У лікарів, мабуть, в городі не ростуть такі квіти, і вони не знають, для чого вони їх посадили, посіяли, такі квіточки. То для того, щоб жовч не застоювалась, циркуляція жовчі була нормальна, а печінка її продукувала в достатній кількості, у вас є такі жовті квіти. Вони називаються повняки в Україні. Ну, це також ті самі ефірні олії, навіть якщо я не показую квітку, а навіть якщо я візьму листочок. Візьму листочок із цієї квітки. Ви ж візьміть його і понюхайте, скільки тут ефірних олій. Відразу скажете, що це чорнобривці, яких вже насіяла не мама, а вже насіяли ви. Тож ці чорнобривці знадобляться для того, щоб відновити функцію печінки і кроветворної, і жовчетворної, очисну, для того, щоб чай зробити духм'яним, приємним. І бачите, чорнобривчик маленький, там природа подозувала так. Ну, я вам скажу, природа – це Бог Всевишній, який створив рослини. Жодна людина не винайшла і не зробила ще ні одну рослину на світі. Могли селекціонери якось їх змінювати, могли знаходити нові сорти, але жодна людина не придумала, як вивести нову рослину. Чи то вона квітує, чи не квітує, але нова рослина з'явилася в природі. Це тільки міг зробити Всевишній, це зробив Бог для наших послуг, щоб ми були здорові. Тому ця квіточка, оце одна, дивіться, жовтенька, гарненька, красива. Оце з цієї квіточки, ви її не дасте пожухнути, ви її зберете, висушите, і потім це добова доза на ваш чай. Заварили. А потім по чверті склянки випили. Можете дітям давати по столовій ложці. А можете самі вживати по столовій ложці, по 2 столових ложки. Але коли застію печінці, тоді ви берете квітку цю і одна квітка на день. Добова доза. По чверті склянки 4 рази на день. Ну хіба ж вони лишні? Це ж не просто загаруст у городі, а це окраса городу. І це цілющі дуже квіти і духм'яні. Іноді, коли у вас квітів мало, можна збирати і листочки також. Можете зібрати листочки. Вони хоч і не жовті, можливо, тут флавоноїдів, які у квітах більше, можливо, тут менше, але ефірних олій у листочках у цих також достатньо. Ось добова доза листочків на чай. Збирайте все те, що ви встигли зібрати. Ні в якому разі не дайте йому пожухнути, пропасти цим квіток. Так хочете їх, знаєте, зібрати оберемок і подарувати вам, покласти вам до ніг, здоров'я ваше, пахощі, спокій душі
і всі болі. Навіть коли болить голова і підвищується тиск, то я пам'ятаю, як моя бабуся, яка ледь не дожила до 100 років, вона зберігала це все. Вона казала, що треба або у шкалику камфору, або треба брати рослини, ці чорнобривці або ж хризантеми. Там багато камфори. Яким вона була хіміком? Просто дивно, що вона знала, що міститься в квітці. Бог не збирав хімічні рослини. Він збирав і давав кожній квітці біологічно активні речовини. Так вони називаються в народі, так вони називаються і в науці також. Біологічно активні речовини, які допомагають людині бути здоровим, нормалізувати обмін речовин в організмі, допомагати кожному органу і системі працювати нормально, злагоджено. А від цього починається здоров'я. Щоб не було застою в кишківнику, бруду там ніякого, не забруднюйте свій організм застоями. Давайте можливість працювати шлунку в тонусі, гіркоту додаєте ось з цієї рослини. І тут також є гіркоти, невеличка кількість, але тонізуйте шлунок, чистіть свою печінку, допомагайте працювати їй. І таким чином запрацює ваш кишківник. Так запрацює, що все нечисте, все застояне вийде з нього. І ви будете стрункими, не будете ходити з таким черевом. До речі, хочу сказати, що сечостатева система також працює нормально. Ну, знаєте, часу багато нема, та й ви ніколи не виділяєте час, навіть ввечері, там після робочого дня трудового, для того, щоб подивитись YouTube, Facebook наш, на сайт заглянути. А теж знаходяться в Україні дравниці зеленої планети. Куди можна піти по ліки? Де можна піти безкоштовно проконсультуватись, продіагностуватись і знати, що можна їсти на повний рот? Ми в дитинці так говорили. А що треба трошки відсунути і зменшити його? На сайті побачите всі адреси, всі телефони, хто де працює, які консультації, все там є на сайті. Бачите, як вони ці квіти не хочуть відпустити? Бо я сказала про них добре слово. Я попросила, щоб ви ні в якому разі ці квіточки не дали заморозити, щоб вони не пожухли, щоб вони стали вам нагоді для вашого здоров'я, бо Бог саме так і сказав, що все, що росте на землі, повинне допомагати людині від холоду, голоду і різних хвороб. Поспішаю від цих повняків до маленьких, щоб показати вам. Але як же я можу не зупинитись біля айстр? Як я можу біля цих квітів, квіти, які послала на землю богиня Астрела. Вона жила на землі, і коли побачила, що на землі немає справедливості, нема, люди страждають від болю, від всього поганого, нечистого, які ж і роблять самі люди. Коли вона це побачила, вона піднялася на небо і стала там спостерігати, як же живе люд на землі, богиня Астрела. Дивіться, всі квіточки, навіть трошки шолудива квітка ось айстра і ця, вони дивляться в небо. Вони мріють про те, що вони піднімуться туди і будуть біля своєї богині Астрели. Айстра – рослина зоря. Це зорі, ті, що впали з неба на землю. Тому вона майже ніколи, як жоржина, не схиляє свою голову. То жоржини сумні, а айстри, вони життєрадісні, веселі, і вони до ваших послуг. Це моя найулюбленіша квітка всього мого життя. Тому що з самого дитинства, як тільки повернулися з Німеччини із концтабору, самі перші квіти, які довелося садити і мені, своїми малими рученятами разом із бабусею і мамою. Це були айстри. І я так довго чекала, все літо чекала, заглядала, коли ж вони зацвітуть, яким кольором вони зацвітуть, чи вони будуть червоні, чи вони будуть ось такі рожеві, чи, можливо, вони такі будуть ось бузкові, ніжні, а, можливо, такі білі будуть. Якими ж вони виростуть? Так в дитячій уяві малювалось все те, що може виникнути, що я створила своїми рученятами, посадивши ту розсаду? І айстри зацвітали.
Навдивовиж, вони були красиві. Вони були незбагненно красиві. Всі кольори веселки відбивалися у цих квітах. І в школу, коли йшла, завжди з айстрами. Хоч говорила, зібрала я в саду красоль букет яскравий, щоб принести з собою в клас осінні квіти й трави. Так айстри, вони скрашують пору осені, перехідний період від літа до осені. Вони прикрашують, вони роблять, звеселяють душу, вони роблять велику приємність для людини. Шановні жінки, молодиці, дівчата, красуні, я вам хочу подарувати ось такий букет айстр. Дарую вам букет айстр і уклінно припрошую, не дайте їм пожухнуть. Зберіть кожну квіточку для того, щоб давати чоловікові. Заварили чаю, одна квіточка, доза. Висушили її, але так висушуйте, щоб вони не втратили колір. Не на сонці десь, а так, щоб сонце було закрите, щоб протяг був, аби вони не втратили кольору, висохли так гарно. І потім чоловіку готуйте чай. Іде на роботу, додайте до кави, до чаю, навіть отаку маленьку квіточку. І ви ж побачите, він на роботі буде працювати і додому прийде, не стомлений. Життєрадісний, веселий. Ну, і для того ще ці квіти, а не дай Бог, бачите, ковід. І всі легені наші застояні, застояні легені. Там залишився слиз, бруд, запалення, навіть гній. От японці, в Японії, щоб дали хоч одній квіточці пропасти, та це, ви знаєте, це гріх великий. Всі японці користуються чаями із квітів айстр. А тим, у кого туберкульоз, у кого дуже велика небезпека із цією дихальною системою, там копають коріння. А ми то в Україні знаємо, що корінь однолітніх рослин ми рідко коли збираємо. Збираємо в основному квіти, листя, іноді стебло. А от японці заготовляють на зиму коріння айстр для того, щоб лікувати легені у тяжкому стані. Айстри допомагають жінкам лікувати запальні процеси матки. От ми виготовляємо фемінат для жінки, щоб не було запалення і щоб матка працювала нормально. Додаємо невеличку кількість листочків айстри. Вона зовсім незначна. Ми навіть не пишемо у рецепті, що ми додали туди айстри. А як же скрашують айстри ту нашу фітокомпозицію? І працюють дуже добре. Зберіть айстри. Припрошую вас. Не дайте їм пожухнути такій красі. Заберіть із тієї краси і запах. Хтось каже, айстри не пахнуть. Та ви просто ніколи, ніколи ви їх не нюхали. Вони пахнуть літом, житом, сонцем, природою. Вони такі духмяні, але такий тонкий аромат мають, що тільки Бог міг наділити айстри, або ж богиня Астрела, наділити айстри таким запахом приємним, таким ароматом, такою духмяністю, ніжною, тонкою. Айстри мої улюблені. І ось ми прийшли з вами до чорнобривців. Як колись говорила бабуся, для здоров'я та любові у мене квіти чорноброві. Чорнобривцями їх називають. А прийшли вони до нас, ого, подолавши який шлях, аж з Африки. З Африки примандрували до нас чорнобривці. Тому і латинська назва їх – тагетес. Тагетес. Чорнобривці. Вони маленькі квіточки, не такі, як ці наші повняки. Бачите, ця квіточка така величенька, а ця така маленька, але ж вона чорнява. Вона має більше золота і міді, ніж оця. Золото і мідь – такі мікроелементи, яких іноді не вистачає в нашому організмі. І як же тоді страждає наш організм? Порушується обмін речовин. Тому що не вистачає в організмі золота,
не вистачає міді, не вистачає інших мікроелементів, які знаходяться в чорнобривцях. Тому українці, знаючи про те, навіть, знаєте, колись ще в дитинці я бачила, як такі старенькі бабусі, ну, здавалось би, навіщо їм треба такий чай духмяний, вона вже стара, але як вона молоділа після того, що пила чай з чорнобривців. І тепер завдяки тому, що щороку я схиляюсь перед вами, господині, я завжди вас прошу, уклінно прошу, та зберіть ви чорнобривці, та не дайте їм пожухнути, та висушіть їх нормально. Один чорнобривчик маленький, ось такий чорнявий, ось один. Один чорнобривчик, він є добовою дозою для того, щоб зварити чай. Звичайно, на одну людину, не на всю родину. Скільки членів у родині є, ви можете варити чай для кожної людини. Добова доза – один чорнобривчик на добу. Доба – це 24 години, щоб ви не шукали, де та доба поділась, де її знайти. Або ж господині. Пам'ятаєте, я вже багато-багато років тому, навіть не можу вам сказати скільки, бо ви подумаєте, що я стара. Мені всього-навсього тільки починається ще 9-й десяток. Тому я вже давно вам говорила, чорнобривці додавайте до компоту, додавайте до узвару, саме того узвару, який на похмілля п'ють. І які взагалі п'ють всі хворі, тому що він нікому абсолютно не є протипоказаним. Узвар можна пити всім, і дітям, і дорослим, і людям старшого віку, і ті, в кого з легенями проблема, і ті, в кого шлунком, травною системою проблема. Всі п'ють узвар. Це найкращий напій, який тільки міг бути у світі. А зробили його, придумали його в Україні. Коли спитали хлопчика, що таке рай, а йому відповіли, це там, де яблука, груші, сливи цвітуть, плодоносять. А хлопчик сказав, а, розумію, рай – це узвар. Як бачите, навіть дитина знає, що це райський напій, узвар, який має бути впродовж усієї зими. А зараз падають яблуки, вже впали деякі груші, сливам ще не дайте отам під ногами, щоб топтали їх. Все зберіть для того, щоб взимку всі вітаміни, які є у наших плодах, фруктах, ягодах, щоб вони всі надходили у ваш організм. Тоді не треба буде шукати вам, чим же підсилити імунітет. Отож, імунітет і є, і ховається всьому тому, що зараз росте, а потім ми його приготуємо, правильно висушимо і нормально продозуємо. Навіть не думайте, що якщо чорнобривці, там їх можна вживати чай, то їх можна брати 5-10, один чорнобривчик на день, на добу. Ось так, я дякую вам. Шановні господині, що ви мені допомогли трошки зібрати все це, а далі, мабуть, підемо далі по городу. Тому що ну, не в кожної ж господині, є ж господині, які, знаєте, які думають про те, щоб забезпечити харчування нормально. І капуста, і морква, і цибуля, і картопля, і все це також збирається для того, щоб була їжа, але її готувати треба так, щоб вона була разом і ліками. Але ж їжу можна вживати, щоб наїстися, а ліки треба брати чітко дозовані, чітко, щоб ні в якому разі не завдати своєму організмові шкоди. Отже, до послуг ваших все, що в городі і те, що в природі. Бажаю вам здоров'я, наснаги, зібрати все, що вродило, щоб Бог послав на землю, щоб ваша родина вся була здорова.